Давай. Запеклі бої точаться на Луганщині. Ворог намагається перехопити ініціативу в силу оборони. Наші захисники чинять потужний опір. Із двох боків атакували росіяни на нашій ділянці фронту. Але українські військові втримали позиції. Ворог не досяг успіху ані південніше Новоселівського, ані поблизу Діброви. У противника практично безліміт артилерійських снарядів. Використовує він їх уздовж усієї лінії бойового зіткнення. Зазнають руйнувані села. Про Неське та Білогорівку ми говоримо щодня. Одна з найпекельніших ділянок фронту – Серебрянський ліс. Тут пліч-о-пліч зі збройними силами тримають оборону прикордонники. Поміж себе цю ділянку фронту вони називають українським В'єтнамом, бо у цій місцині поєдналися ліс, гори та болота. Ще однією особливістю цієї ділянки фронту є річка Сіверський Донець. Українські позиції розташовані по обидва боки, через що військовим доводиться постійно переправлятися через водну артерію. Ворог також намагається форсувати річку, але наші розвідники вчасно передають координати артилеристам для знищення потенційних переправ. Мінометний розрахунок готовий? Мінометний розрахунок готовий. По цілі переправа, по готовності вогонь. Пілот, попрошу дати картинку, зафіксувати розриви. Постріл! На Луганщині ворог зазнає великих втрат. У місті Первомайськ, окупованої Луганської області, до місцевого моргу під час евакуації з поля бою було доставлено тіла 109 російських окупантів. Разом з тим, у центральній місцевій лікарні міста проходять лікування 730 окупантів. Медичний персонал окупованої лікарні не встигає надавати медичну допомогу російським терористам через велике завантаження та нестачу знеболювальних препаратів. Морально-психологічний стан російських терористів тут вкрай низький. На Донеччині триває наступальна операція наших захисників на півдні та півночі від Бахмута. На цих кадрах воїни Айдару знищують тіктокерів з Ахмату. Сили оборони мають просування і біля Старомайорського. Українським бійцям вдалося зайняти позиції Збройних сил РФ та взяти в полон десантників 247-го парашутного десантного полку. Водночас ворог не припиняє тероризувати обстрілами з артилерії та авіації населені пункти регіону. Вранці завдали удару по Авдіївці та місцевому коксохімзаводу. Протягом минулого дня рашисти 20 разів відкривали вогонь по містах та селах регіону. Вбили одного цивільного, ще 9 поранено. Все на збор, на виїзд, швидко, срочно. У нас обстріл. Всі цілі. На прийомі.